друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Андрій Єрмак зараз став найбільш токсичною та небезпечною для розвитку України фігурою, пише журналіст Юрій Бутусов. Саме Єрмак накликав війну своїми перемовинами та поступками Путіну. Саме Єрмак зірвав підготовку до війни. Саме Єрмак дахує корупцію та ракет у судах та правоохоронних органах. І саме Єрмак набрав зараз вплив більше будь-якого олігарха і робить усе, щоб захопити усю повноту влади в Україні на усіх рівнях. А військовий Микола Ворошнов підкреслює і додає: якщо Андрій Єрмак отримає офіційну владу в Україні, то я буду шукати шляхи, як виїхати, і буду любити неньку за кордоном. Єрмак – прем'єр-президент, Ворошнов – емігрант. А ось що записав Бутусов у своєму авторському відео. А моя інформація підтверджується, і, звичайно, це інтрига Єрмака. Він хоче поставити для контролю західних коштів, щоб контролювати самому бюджети. І через своїх людей, через Татарова і прочих злочинців, яких Єрмак зібрав під дахом Офісу Президента, через них контролювати західні гроші, західних спонсорів. Це дуже небезпечна ситуація, скандальна. І вплив Єрмака, він вже просто небезпечний для України, для держави. Одна людина, яка ніким не обрана, яка не має ніяких повноважень по Конституції, просто клерк, завідуючий канцелярії, контролює зараз все. Йому всі звітують, підпорядковуються, а президент Зеленський так чик стоїть і всі його команди, все, що Єрмак бажає, все виконує. Просто дивно, якщо чесно. Навіщо це? Це просто ганебно взагалі виглядає. Тому Зоя Казанжи в той же час пише наступне. Медіа наші принесли новину. Свінія Шульце, міністерка з питань економічного співробітництва Німеччини, їхала у Київ 16 годин. У неї була запланована зустріч з міністром інфраструктури Олександром Кубраковим. Тема зустрічі – допомога Німеччини по захисту української енергомережі. Пані Шульце приїхала, а пана Кубракова звільнили. І кулуарно, і публічно говорять про одне: надто прозоро і правильно працював. Єрмаку не сподобалося. І це не вигадки. Так, особа, яку ніхто не обирав, яка має відповідати за скріпи в канцелярії президента, раптом стає самостійною політичною фігурою, творить злочинні шкідливі дії. Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, якого багато хто тут звинувачував у надмірній увазі до оборудок Міноборони, а все в результаті виявилося правдою, докладно написав про цього чорта Єрмака і про причини звільнення Кубракова. Партнери, які багато нам допомагають зараз, у тому числі і з тим, щоб ми взимку не мерзли, були, м'яко кажучи, здивовані і рекомендували нашій владі таке не робити. Отже, Юрій Ніколов, який багато років розслідує тему корупції, стверджує, що відставка Кубракова зараз – це ознака супротиву корумпантів. Відставка Кубракова зараз – це ознака супротиву. І пояснює, наприклад, у Держвідновленні колишньому «Укравтодорі» почали перехіди на електронні накладні та почали примус своїх замовників до публікації кошторисів. Зрозуміло, що така публічність тим, хто у буквальному сенсі заробляє на крові, дуже не ок. Бо ж як заробляти? Уявляєте, скільки зацікавлених людей хочуть це зупинити. Ще Ніколов згадує про Юрія Гулика, ініціатора великого будівництва, як проєкту, в якому Кубраков грав роль виконавця з підписом і печаткою. Кубракова після вторгнення позбавився Гулика. А Гулик тепер зайняв місце за столом у Єрмака, і тепер їм обом красти легше. Далі пряма мова. З Кубраковим у перший рік вторгнення точно відбулася якась метаморфоза. Вхід Мустафи Найма і Валерія Іванова на «Укравтодор» з подальшим ребрендингом на Держвідновлення – це була не символічна зміна, а, як говорив вище, дуже практична. Результати видимі, достатньо сказати, що державні відновлення самоприлюднило мільярдні кошториси на будівництво водогонів, віддали їх на перевірку американцям USAID, і ніхто, в тому числі наші гроші, не змогли знайти у них картелійських марж. Це реальна зміна, а не просто болтовня. Друге, саме команда Кубракова тоді вела зброю в Україну, оскільки Міноборони Резнікова не вміло. Саме його команда почала будувати накриття над найбільшими енергетичними підстанціями України, а не Міненерго. Галущенко, яке, по ідеї, і має займатися безпекою енергетики об'єктів. Саме його команда займалася будівництвом водогонів на Дніпропетровщині, Запоріжжі і Миколаївщині після руйнування рашистами Каховської ГЕС, а не місцеві обладміністрації. Третє, під час війни Кубраков налагодив стосунки з американцями, які інвестують більше всіх в українську демократію. По анонімним телегам і інфопромийкам зараз про це прокотили і нещодавно хвилю по заказу, що він продався американцям, що цілком вкладається у настрої Зеленського. Четверте, також Кубраков здав НАБУ кількох будівель корупціонерів
опозиціонерів і «Слуг народу», і знову ж таки Джокер з «Слуги народу» назвав його стукачом і крисою, що цілком вкладається у толерантне ставлення Зеленського до татаровського сприйняття корупції. П'ятий літак у Браков був небезпечним для Єрмака, оскільки він фактично був незалежним комунікатором з Зеленським, Заходом і антикорупціонерами. П'ята Кубракова довго токсичили, але ось ці всі заказухи не справили враження на Захід, тому публічно викочували йому пред'яву, бо корупції ніхто не наважився, вирішили йти через скуду умних слуг народу, які рутом безгіна щось вивчали себе про необхідність децентралізації, бла-бла-бла, тобто вирішили звільнити Кубракова з посади міністра інфраструктури через розслідування міністра на два різних. Чим в чергове зробили клоуна з Зеленського, бо він нещодавно публічно говорив з Шмигалем про економію бюджетних грошей через злиття міністерства, тобто по факту ми з вами, платники податків, ще й заплатимо за бажання Єрмака спекатися з Кубракова. Шосте, також Кубракова дискредитували перед ринком. Марченко в Мінфіні фактично блокував виплати грошей підрядникам Держвідновлення, зараз будівельникам за введення накриттів над підстанціями винні вже купу мільярдів, і, звісно, це скасується на спроможності будівельників робити роботу, бо вони ж за свої мільярди мусять купувати бетон і арматуру, а свої гроші не безкінечні. Сьома, також Кубракова дискредитували перед його власними підлеглими. Урядовці Шмигаля обрізали рівень зарплати кубраковцям до непристойно малих величин. Я вам так скажу, люди, які в Держвідновленні займаються мільярдними закупівлями, цього року мають зарплатні на рівні 15 тисяч гривень. Я бачив дані, наскільки жорстоко обрізання не було в інших держустановах. І тільки сьогодні бачив дописи, що робітники автозаправок мають десь 20 тисяч гривень. Звісно, що звідти почали масово тікати робітники, тобто Єрмака свідомо душать структуру. Восьма, до чого це все? Думаю, що через страх Єрмака перед неконтрольованим спілкуванням Зеленського з кимось окрім нього і Татарова, а також підготовка до великих потоків грошей на відбудову після Міноборони, це буде найбільший кешфлоу в історії України. Тому оті всі відкриті кошториси, електронні, накладні, це ж прям пиздець. Дев'яте, в общем, я вважаю так, було б чесно, якби тепер новостворене шляхове міністерство очолив Юрій Голик, чи він гірше розбирається в грошах будівництва, якби новостворене регіональне міністерство очолив Георгій Біркадзе. Погугліть мем, 37 мільярдів тільки вкрали, ой, вклали, вибачаюся, фортифікації. Ну а Єрмак би став вже повноцінним президентом. Ні, ну а що, бо зараз всі ці персонажі не несуть жодної юридичної відповідальності ні за які рішення. А так, нехай беруть початки в руки і відповідають потім по всій строгості закону за зроблене чи не зроблене, а то попровтикали націоналізувати збитки та приватизувати прибутки. Скажіть, що ще має статися, щоб оця гнида перестала гвалтувати нашу Україну? Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що в Коломойську є компромат на Єрмака, саме тому його закрили, і саме цей компромат на Зеленського змусили посадити та арештувати Єрмака. Президентам залишилося мало часу до відставки та відсторонення, треба було слухати союзників із Залужного раніше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!